У приватному будинку мешканця Одеси правоохоронці виявили цілий арсенал зброї та набоїв. Чоловік пояснив, все це було у помешканні, яке він успадкував від покійного брата. Міліціонери вилучили дві рушниці, пістолет Браун, навчальні гранати, димову шашку та понад 2000 набоїв різного калібру. За те, що чоловік добровільно не здав усе це органам влади, тепер може сісти за грати на довгих 7 років.